На часі тема дня, і сьогодні у День археолога у нас у студії відповідно провідний кіровоградський археолог Микола Тупчієнко. Доброго вечора, пане Тупчієнко. Вітаю вас із вашим професійним святом. Дякую. І до першого запитання, власне, нашого. Розкажіть, будь ласка, цього року які були головні відкриття археологічні на Кіровоградщині, в Кіровоградській області? Ну, власне, на території Кіровоградської області працювало кілька експедицій. Одна із них – це була експедиція нашого Кіровоградського педагогічного університету на чолі із Козирєю Іриною Анатоліївною. І вони проводили розкопки в Нарханському районі, там село Торговиця, традиційно продовжили вже щорічні розкопки Золотординського міста на цій території. І вони проводили розкопки могильника, вже завершували, а також, продовжили розкопки такого споруди, як баня Золотординська, турецька баня, хамам, і знайшли там, як вони розповідають, третій кут цієї бані. Залишили знайти четвертий кут, і баня буде практично повністю розкопана. Крім того, там же в Нарханському районі проводилося дослідження Небелівської пам'ятки. Це друге за величиною поселення, можна сказати так, трипільської культури. І там проводилися розкопки спільною експедицією українською і англійською. В даному випадку розкопки продовжували попередні дослідження минулого року. В минулому році була виявлена велика споруда, храм. Так? А зараз якраз обстежували територію і досліджували, яка примикала до храму. І цікаві такі моменти було те, що відкрили, по-перше, площадку, це рештки житла поряд із храмом. І крім того, виявили дві великі ями, які, скоріше всього, були джерелом глини на спорудження ось цього самого храму. Пізніше, коли ці ями почали заповнюватися сміттями. Ну, але це було не особливе сміття, не побутове або не тільки побутове, але й те сміття, яке використовувалося у функціонуванні храму. Тобто там були черепа тварин, майже цілі посудини, які туди скидалися, дуже велика кількість, десь порядка більше 30 статуеток виявлено в цих двох спорудах. Так що всього, от уявіть собі, масив кераміки, 6 тисяч фрагментів кераміки, які були виявлені протягом півтора місяця от на цих об'єктах. Крім того, в Новомиргородському районі проводила дослідження експедиція Києво-Могилянської академії на чолі із доктором історичних наук Леонідом Львовичем Залізняком. Вони традиційно вже також не перший рік, але проводять розкопки стоянок палеолітичної людини. Ці стоянки були свій час виявлені місцевим краєзнавцем Озеровим Петром Івановичем, а зараз вони продовжували роботу на 5 таких стоянках. І матеріали ці були видані в цьому році в монографії спільній, а в цьому році вони продовжують цю традицію. Зокрема, досліджували Андріївку 4 та місце знаходження неандертальця. Це одне з найдавніших пам'яток в центральній частині України. Трипільське поселення «Гігант» ви розкопували разом із англійцями. Розкажіть, будь ласка, як цей процес відбувається, відбувався, і чи ви запозичили якісь унікальні технології від ваших колег з Англії? Хочу відразу, вибачте, вас поправити. Знову ж таки, я не копаю Небелівське поселення «Гігант», а це проводить розкопки, знову ж таки, Відейко Михайло Юрійович, це начальник експедиції від Інституту археології, і Джон Чапман, да, із англійської сторони. Вони розподілили свої координували свою діяльність. Якщо українська сторона проводила розкопки площадки, наприклад, то англійська сторона, вони уточнювали планування поселення, закладали шурфи і, зокрема, обстежували одну із таких ям, про яких я вам розповідав. Це перший міжнародний проект на Кіровоградщині, спільний? Так, це перший такий міжнародний проект на території Кіровоградщини, але він триває вже другий рік і буде тривати до 2015 року. А які його особливості? Особливості полягають в тому, що, по-перше, фінансується англійською стороною повністю ці розкопки. Крім того, забезпечується технічна сторона, це геодезичні дослідження. Завдяки цьому зараз складена майже більша частина планування нашого цього поселення в даному випадку. Якщо раніше воно фіксувалося лише з космосу і досить умовно, то зараз дуже чітко з геодезичними координатами ми можемо фіксувати різні об'єкти на цьому поселенні. От, крім того, закладена більш детальна форма розкопок. Зокрема, англійці використовують широко промивку ґрунту, просівку ґрунту, і це дає можливість знаходити навіть такі дрібні знахідки, як окремі зерна злаків. Що сьогодні із захистом археологічних пам'яток і, зокрема, із об'єктами, які тільки розробляються, які ще не відкриті? Власне,
охоронні дослідження пов'язані з діяльністю тієї структури, відділом якої я керую на території області. Це ОАСУ, Охоронна археологічна служба України, яка створена при Інституті археології України. Так, і якраз в рамках цієї діяльності ми проводили розкопки також, але це були охоронні розкопки трьох курганів. Два кургани на території Новгородського району, вибачте, і один курган на території Новомиргородського району. Чому охоронні? Тому що, по-перше, кургани практично розорані, їхня висота була в межах 0,2-0,4 метра, тобто це зовсім невеличкі пагорбики, які звичайна людина навіть не помічає, розумієте? Але під цими курганами виявили дуже цікаві знахідки. От, зокрема, в одному із них було 12 поховань. Серед них було поховання середини 2 тисячоліття до нової ери, де були виявлені намисто єгипетське. Уявіть собі, середина 2 тисячоліття до нової ери і єгипетський матеріал на території України. То можна уявити, який тривалий був процес транспортування цих речей. І Україна була відома Єгипту, ну, нинішня територія. І точно так само і цьому населенню був відомий Єгипет. Можливо, вони сприймали його, як ми зараз інопланетян. Але приблизно такі якісь уявлення були. Все ж таки до конкретних проблем. А якщо є проблеми із захистом? Надзвичайно важливі проблеми. Справа в тому, що в жовтні минулого року змінилася законодавча база нашої діяльності. Відповідно до цієї зміни, потім ще і в цьому році, зараз відділи, державні відділи охорони культурної спадщини не мають права звертатися до таких служб, як ми. І тому всі погодження проєктів мають відбуватися лише в кабінетних умовах. А пам'ятки археології, вони мають свою специфіку, їх потрібно виявляти. І виявити їх, не виїхавши на місце, неможливо, тому що вони знаходяться в товщі землі. Тільки фахівець, археолог може це зробити. Я вам покажу просто невеличку цифрову різницю між минулим роком і нинішнім. В минулому році ми обстежили понад 7 тисяч гектарів землі. Понад 7 тисяч. Виявили 74 пам'ятки. В цьому році ми обстежили заледве 250 гектарів. Різниця є? І виявили при цьому одне поселення, три нових кургана і п'ять курганів, які повторно обстежили. Тобто от законодавча база, яка змінилася, вона створює перепони для подальшої діяльності. Адже справа в тому, що пам'ятки археології – це стратегічне надбання народу. Тому що якщо вони будуть знищені, їх повторити вже неможливо. От був би знищений цей храм. Уже б ніколи б ми не могли сказати, що на території, що Трипільці були храми, розумієте? А наявність храму такої широкої інфраструктури соціальної вказує на те, що Трипільська культура була цивілізацією. Дякую. Я бажаю вам успіхів у вашій діяльності, зокрема в захисті археологічних пам'яток, аби нашим нащадкам було на що подивитися і звідки вивчати історію. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був археолог Микола Тупчієнко. На все добре. Залишайтеся на каналі Кіровоград. We'll be right back.